У Ковальському районі мешканці об'єднаної територіальної громади перекрили автотрасу Київ-Коваль-Ягодин. Вони протестують проти дій ветсанзаводу, відходи з якого вивантажили поблизу села Поворськ в урочище Тища. Поблизу сіл Заячівка та Озерне Ковальського району жителі обмежили рух автотранспорту на трасі міжнародного значення Київ-Коваль-Ягодин. Причиною перекриття є обурення селян вивантаженими поблизу села Поворськ відходами з ковальської філії ДП «Укрветсанзавод». Нам без попередження, без дозволу вивезли на територію Поворської сільської ради, вивезли 15 КАМАЗів дохлятини з ковальського ветсанзаводу. Без дозволу. От ми вже стоїмо тут 6 сутки, щоб його забрали. Ви не чуєте зараз цей запах? О, оце. Ми знаємо, що ті люди не винуваті, що тут з машинами. Ну, ми теж не винуваті, але ж іншого способу немає вплинути на владу, так звану, яка... Ну так, вже частину, частково вже, але це ж майже тиждень пройшло, як ми тут стоїмо. І хіба зразу не можна було б там те відвозити туди, куди треба, а не так скидати, де попало. Близько півсотні місцевих жителів безперервно рухаються пішохідним переходом, заважаючи проїзду автотранспорту. Вони пропускають по 5 авто щогодини. Привезли людям, повисипали на поля, на все це. Куди ж таке робиться? У нас время вложено, наприклад, приїхати за годину, а тут стоїш 4-3 години, постійно виставляють. Опаздую на таможню, а от тут така ситуація непонятна. Вже стою 2 години. На місці події співробітники Ковальського відділу поліції забезпечують охорону правопорядку. Відомості внесено до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. На даний час нами, поліцією, забезпечується безпека і охорона громадського порядку. Задіяні групи реагування патрульної поліції. Я, як керівник головного управління, цілком підтримую як людей, так і моє основне завдання, щоб у нас був порядок, щоб не було у нас якихось правопорушень, скоєних з неї, з іншої сторони. Регіональна комісія, обласна комісія ТЕБ-ТНС прийняла рішення щодо захоронення даних відходів на різних земельних ділянках по різних районах, тобто Ковальський район, Турійський район. Одною з таких ділянок є, тут ми знаходимося біля неї, це біля села Заячівка, була вибрана комісією ТЕБ-ТНС. Далі. Транспорт забезпечувало місто Коваль. В місті Ковалі є своя створена комісія, яка забезпечила транспорт. І це було зроблено, вивезено сюди, на цю територію. Але трошки вийшла нехороша ситуація, того, що привезли не на те місце, ну, 50 метрів від того місця не доїхали, і в зв'язку з технічними можливостями, бо там були перериті, ну, перерита, не там вигрузили трошки, і це вийшло так на людських паях. На краю людських паях. Вимога одна тільки зараз забрати його, вивезти з місця цього місця, де було вивантажено. Як повідомляють Нацполіції, директор Ковальського ветсанзаводу зараз перебуває у розшуку. Його підозрюють у забрудненні земель відходами тваринного походження і створенні небезпеки для довкілля. Сума завданих матеріальних збитків оцінюється майже у 2 мільйони гривень.